прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. В Одесі вшанували пам'ять героїв Крут. Маленька група людей, студентів, молодих, де фактично ми сьогодні згадуємо семикласника, дитину, яка загинула за Україну. Як вони прожили цей день? Чи змогли б ми повторити цей подвиг, якщо б це було потрібно на захист своєї країни, на захист ідеї, яку ми боронимо? В Одесі відкрилася персональна виставка картин Ольги Новак «Частини цілого». Мозаїка бросає тобі визов справлятися з задачами творчими, має ограничений матеріал у своєму розпорядженні. В Одесі вшанували пам'ять героїв Крут – добровольців, які 29 січня 1918 року загинули в результаті протистояння між радянськими військами та збройними формуваннями Української Народної Республіки, які намагалися зупинити їх просування на Київ. Захід провели біля меморіальної дошки братів Юрія та Івана Липи, що на Пастера, 52. Участь взяли курсанти військово-морського ліцею та місцеві мешканці. Більше розкаже Юлія Мельничук. Об 11-й годині біля меморіальної дошки Юрію та Івану Липам зібралися люди. Туди вони принесли квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів під час бою під Крутами. Розпочалася церемонія з виступу оркестру Військово-морських сил України. Курсант військово-морського ліцею Євген розповів, чому взяв участь у сьогоднішньому заході. Прийшли віддати честь загиблим під Крутами хлопцям, яким вистачило сміливості вийти та проти війська, яке було численніше, більше, ніж вони. І зараз важко поспорити з тим, що мало у кого вистачить сміливості поступити так же. І це заслуговує поваги. Ірина Бірюкова, каже, вшановує пам'ять героїв Крут зі своїм робочим колективом кожного року. Розповіла, чому для неї важлива ця дата. Маленька група людей, студентів, молодих, де фактично ми сьогодні згадуємо семикласника, дитину, яка загинула за Україну. Як вони прожили цей день? Чи змогли б ми повторити цей подвиг, якщо б це було потрібно, на захист своєї країни, на захист ідеї, яку ми боронимо? Коли ми згадуємо поіменно людей, цих дітей, які студентство, яке вийшло на захист своєї ідеї, це дуже важливо, пам'ятати кожного, вшановувати внесок кожного. Коли вони виходили на цей бій, не факт, що вони знали, чим це скінчиться. Люди йшли і робили те, що вважали за важливе, за потрібне, то, без чого вони б не мислили собі подальше життя. За словами учасників заходу, їх було 200. За словами правоохоронців, близько 60. Юлія Мельничук, Борис Мисливцев, новини на Суспільному, Одеса. Нагадаємо, вчора понад 300 курсантів Одеської військової академії взяли участь в акції «До дня пам'яті героїв Крут». Вона відбулася біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Курсанти вшанували хвилиною мовчання полеглих у бою під Крутами. Після чого вишикувалися так, щоб утворити слово «Крути». Напис підсвічували ліхтарями. Також курсанти заспівали гімн України на знак вшанування подвигу героїв Крут. Спеціально, щоб зробити флешмоб пам'яті героям Крут. З нами військова академія міста Одеси. І якраз з курсантами ми придумали таку ідею утворити слово «крути». І будемо знімати, буде зйомка з дрону. І от хочемо показати, що одесити ні в якому разі не забувають історію героїв Крут. Тому що 102 роки тому дійсно відбулася така цікава визначна подія, яка надала сил для боротьби українцям, які потім в майбутньому боролися за незалежну Україну. Тому для нас це дуже важливо, особливо під час цієї, на жаль, російсько-української війни. Коли була запропонована ідея вшанувати пам'ять героїв Крут, а це молоді курсанти, то, звичайно, курсанти, які вже чули багато разів, вони вивчали історію цього бою під Крутами, вони знають, хто такі ці курсанти, які своє життя віддали за волю, незалежність і свободу України. І вони цією акцією, коли взяли в руки ліхтарі,
вони підкреслили те, що вони пам'ятають пам'ять. І цей світ, який вони засвітили в небо, це світ для тієї небесної сотні, в якій знаходяться і наші герої Крут. Нагадаємо, бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року між Ніжином і Бахмачем на Чернігівщині під час наступу на Київ більшовиків під командуванням полковника Михайла Муравйова. У бою взяли участь 520 українських військових, юнаків і студентів, озброєних 16 кулеметами та однією гарматою. Більшовики вдесятеро переважали, мали бронепотяг та артилерію. Українцям вдалося стримати наступ до темряви. Одна студентська чота, 27 хлопців, повернулися до станції Крути, яка на той час була зайнята більшовиками. Вони потрапили у полон. Хлопців катували, а потім стратили. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдовій могилі у Києві. В Одеській області посилять контроль за людьми, які прибувають з Китаю та країн, де були зафіксовані випадки захворювання на коронавірус. Про це повідомив заступник голови Одеської облдержадміністрації Денис Ваниш під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. За його словами, контроль за прибуваючими забезпечать в морських портах, аеропорту та всіх пунктах пропуску. Зокрема, будуть використовувати тепловізори для вимірювання температури. Профілактичні заходи вживатимуть і на промтоварному ринку 7 кілометр. Адміністрації ТОВ «Міжнародний аеропорт Одеса» з метою своєчасного виявлення підозрілих осіб, що перебувають з країни інфекційного ризику та на коронавірус 2019-НКО, вирішити питання щодо придбання стаціонарного та переносного дистанційного тепловізійного обладнання. Адміністрації ТОВ «Промтоварний ринок» відкоригувати оперативний план дій на випадок виявлення хворого або підозрюваного на коронавірусну інфекцію з причиною вірусом 2019-НКОВ, придбати необхідні засоби індивідуального захисту, антисептики, дезасоби. Зазначимо, у грудні минулого року в китайському місті Ухань, провінція Хубей, був зареєстрований спалах пневмонії. Пізніше з'ясувалося, що причиною захворювання став раніше невідомий вид коронавірусу. Станом на 29 січня у світі зареєстровано 6081 лабораторно підтверджений випадок коронавірусної інфекції. З них 132 – летальні. Захворювання зафіксовано у 18 країнах світу. Україна до цього списку не входить. На 33% підвищився рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Таке зареєстрували медики Одеської області. Про це розповіла заступниця начальника департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Оксана Рокунець-Сорочан. Школи та дитячі садки тимчасово не працюють в Одесі та трьох районах області. Карантин у навчальних закладах встановлено на 14 діб. Далі питання щодо його подовження буде вирішуватися індивідуально органами місцевого самоврядування. За останній тиждень до лікувально-профілактичних закладів області звернулось близько 13 тисяч осіб, із них 9 тисяч дітей. Під поріг перевищено на 7%, але враховуючи цей стрімкий ріст захворюваності, в деяких районах області введені обмежувальні заходи. В місті Одесі, в Ліманському районі, Ширяївському, Іванівському наразі діти не відвідують навчальні і дошкільні заклади, вони перебувають на карантині вдома. За словами Оксани Рокунець-Сорочан, летальних випадків серед хворих на грип не зафіксовано. Близько 2 років Ніна Антипіна перебуває у центрі для безпритульних людей. 18 років вона жила на вулиці, мала алкогольну залежність. Її забрали біля Свято-Троїцького собору у вкрай важкому стані з втратою пам'яті та гематомами на ногах. Зараз вона працює у центрі помічницею кухаря. Більше про історію життя жінки розкаже Лейла Церковнюк. Ніні Антипіні 65 років. З них 18 вона жила на вулиці. Цей час згадує зі сльозами на очах. Розповідає, сама з дитячого будинку. 15 років працювала дояркою. Мала 3 дітей. Чоловік її бив. Через це втекла з дому. Ізбивав. Я вбежав. Не могла даже детей забрать с собой. Возможности у меня не было. Бил, потеря памяти большая была. Мне некуда было деваться. Я просила со стаканчиком. А кто-то позвонил. Приехали меня. А забрали. А сейчас все хорошо со мной.
і со здоров'ям, правда, со здоров'ям не вті, ну, може, не такої, як було. Ніна Антипіна мешкає у притулку протягом 2 років. Розповідає, що працює помічницею кухаря. Для цього у свою зміну прокидається о 5 ранку і допомагає готувати їжу на 63 людини. Чим займається на роботі, каже таке. Посуду моємо, хліб режем, допомагаємо, картошку чистимо. На завтрак у нас каші, на обід супа, борщі. На вечері теж каші, і макарони, каші бувають. Ну, коротше, різнообразие делаю. Мені поки ще готують нас, не допускають нас повара готувати. Ми допомагаємо. Так, да. На кухні краще працювати, ніж на під'їздах, особливо з моїми ногами на під'їздах. Не для мене, коротше. Голова громадської організації «Нове життя» Федір Герасимов показує фото Ніни 2 роки тому. Каже, тоді її забрали в притулок у важкому стані біля церкви на Троїцькій. Розповів, що у Ніни була алкогольна залежність. І зараз з жінкою працюють психологи. Коли ми її забрали, вона була дуже чорна лице, як будто кочегар або як шахтер. І вона зовсім другий чоловік, світлий. Как бы совсем по-другому выглядело. Они же не родились бездомно. Они даже представить не могли, что однажды будут жить на улице. Просто столкнулись с какой-то проблемой, с какой-то трудностью. Не оказалось рядом людей, которые могли бы поддержать. Слабы. Они начинали эту проблему утешать ее алкоголем. Но чтобы оказаться бездомным человеком, достаточно 1,5 месяца жить на улице среди них. Оттуда, чтобы выйти, занимает 3 года. Федір Герасимов каже, всього таких притулків в Одесі 4. Усі вони працюють на благодійні кошти. В пункт обігріву на Куликовому полі або центри зараз просять приносити одяг, бинти та медикаменти. Лейла Церковнюк, Владислава Гарбар, новини на Суспільному, Одеса. 700 тисяч гривень викрали з інкасаторського автомобіля в Одесі. 3 людей підозрюють у озброєному нападі, який відбувся у Київському районі. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції в Одеській області. Поки водій інкасаторської автівки чекав за кермом на напарника, одесити віком 27 та 28 років відкрили вогонь у сторону водія з рушниці. Після того, як водій вийшов з інкасаторської машини, чоловіки викрали її. Пізніше автівку залишили за кілька кварталів та забрали сумку з грошима. Згодом правоохоронці затримали нападників. У Київському районі міста 3 одеситів із застуванням вогнепальної зброї завладіли автомобілем фірми, яка обслуговує мережу вуличних терміналів онлайн-платежів, та викрали з нього сумку з грошима в сумі 700 тисяч гривень. Наразі зловмисники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Відповідно до санкцій частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментарі затриманих або їх адвокатів. Правоохоронці затримали мешканку Одеської області, яка вдома робила наркотики. Про це розповів начальник Подільського відділення Нацполіції в Одеській області Олександр Ноздратенко. За його словами, 39-річну жінку затримали після того, як вона продала наркотичний засіб. За інформацією поліцейських, затримана вживає наркотики та знаходиться на обліку в медичній установі. Вдома вона робила опій, розфасовувала його в шприци і продавала. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Жінці загрожує від 6 до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. 39-річну місцеву мешканку, яка за місцем проживання зберігала та реалізовувала особливо небезпечний наркотичний засіб. Під час санкціонованого обшуку вилучено шприци, в яких була рідина темного кольору. Зазначені вилучені засоби були направлені на експертне дослідження. Наразі вирішується питання про оголошення жінці підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів». Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментар жінки щодо ситуації. Частини цілого. Під такою назвою в Одесі відкрилася персональна виставка картин Ольги Новак. Вона займається мозаїкою протягом 9 років.
Тематика робіт різноманітна – від портретів до Марини. За допомогою цієї техніки жінка створює картини, тарілки та обрамлення для дзеркал. Подробиці дивіться у нашому сюжеті. Першу у Всесвітньому клубі одеситів свою виставку презентувала дизайнерка Ольга Новак. З 2011 року вона розпочала займатися мозаїчним мистецтвом. З того часу жінка створює картини та настінні пано з кольорового скла, кераміки, мармуру та смальти. Для меня мозаика – это очень благодатный материал. В отличие от масла, стекло – это как сухие краски. У стекла есть свои ограничения. Это палитра, которая тебя держит в неких рамках. Ты не можешь вмешать оттенки, как это делает живописец. Но мозаика бросает тебе вызов справляться с задачами творческими, имея ограничений матеріал у своєму розпорядженні. На виставці частини цілого представлено близько 20 картин, а загалом жінка створила майже 30 робіт. Частина з них зараз знаходиться в особистих колекціях в Україні та за кордоном. Ну так красиво ці камушки, а вон в кінці маленький кораблик, відчуття якоїсь радості, якоїсь такого настроєння, підкушення літа. Невероятно красиво сделано. Смотрите, а вон там, видите, вот эти цветочки переливаются, блестящие. Так еще как-то сделано, что они разными цветами переливаются. То есть это вообще солнце где-то засияло. Очень красиво, да, очень красиво вот эти вот работы. Хотелось бы самому так научиться делать. Аби створити мозаїчну картину, авторка відходить від традиційної римської та флоренційської технік. Кожні з робіт вона поєднує між собою різні стилі та напрямки, аби фактура та форма матеріалу відповідали одна одній. Я вважаю, що це дуже ексклюзивна техніка, тому що, в принципі, в Україні, я думаю, що це єдиниці авторів, які працюють з цим матеріалом. В картинах не можна сказати, що вони красиві. Вони є. Я вважаю, що це душа художника, який виразив себе. И, конечно же, я считаю, что они великолепны, потому что очень много работ, которые ты посмотрел, и они тебе сразу запоминаются, они остаются где-то на подсознании. Виставка Ольги Новак частини цілого триватиме протягом 3 тижнів. Ксенія Процепова, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!